Так, добрий день. Чи у нас зараз ранок? Ми з Оксаною Валентинівною продовжуємо записувати те, чого ще не встигли записати. Практичні заняття з алгебри та геометрії. У нас практичне заняття номер один у другому семестрі. Так, вітаю всіх з четвертим семестром. Добрий ранок. Усі, хто пережив першу сесію, усі молодці. Ну, тут нагадаю свою улюблену присказку: перша сесія не важча, друга найковарніша. Тому Це що так. хто пережив, ну, перша сесія чому не важча, зрозуміло, а чому друга найковарніша? Тому що той, хто пережив першу сесію легко, він може думати, що і друга буде так само легко. Але насправді так буває не часто. Інколи дехто попадає саме на підступність другої сесії. Так, добре, значить, давайте я тоді вже буду включати наше сьогоднішнє практичне. І як я вже казав, ми камеру включаємо. Так, значить, це у нас ось по курс вже алгебра та геометрія 2. І відкриваємо перше практичне заняття, аж визначники n-го порядку. Значить, тут у нас сьогодні з вами 8 задач, які ми маємо розібрати, і поїхали перша задача. Значить, визначники n-го порядку, значить, це означення визначників, і що ми маємо для визначників зробити, це пізніше ми пригадаємо означення. В означенні у нас є такий елемент, як підрахунок кількості інверсій у перестановці. Значить, ми зараз будемо вчитися це робити. І так, значить, у нас знайти число інверсій у перестановці. Ось перестановка просто з якихось чисел, і ось перестановка також з якихось чисел, але скільки їх тут багато, цілий такий блочок. І так, в загальному випадку, значить, от наша перестановка. Значить, перестановка – це що таке? Це розміщення чисел від 1 до якогось n в довільному порядку. Так, що вони не повторюються. І, значить, в нашому випадку це перестановка на числах від 1 до 6. Очевидно, да? Значить, бачимо 1, 2, 3, 4. Значить, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да? Значить, усі є числа. Значить, і рахуємо кількість інверсій. Значить, інверсія – це, якщо у нас два числа, які зустрічаються, вони йдуть в неправильному порядку. Ну, давайте дивитися. Спочатку, значить, ось ми рахуємо кількість інверсій зліва направо. Ось стрілочка у нас стоїть зліва направо. Тобто ми дивимося на число і дивимося, скільки воно утворює інверсії з числами, що стоять справа від нього. От починаємо з п'ятіркою. Значить, скільки стоїть чисел справа від нього, які менші за саме число 5? Значить, це, вочевидь, одиниця, четвірка, трійка і двійка. Шістка стоїть, шістка – це більше, ніж 5. Да? Тобто п'ятірка і шістка інверсії не утворюють, тому що вони йдуть в правильному порядку. А от, наприклад, п'ятірка і одиниця утворюють інверсію. Да? Значить, п'ятірка і четвірка утворюють інверсію. П'ятірка і трійка утворюють інверсію. І п'ятірка і двійка також утворюють інверсію. Тобто ми бачимо, що п'ятірка утворює 4 інверсії. Ось про що ми під п'ятіркою і написали, дивлячись зліва направо. Переходимо до наступного числа в цій перестановці – одиниця. Справа від значить, одиниця – це найменше число в цій перестановці, і тому вона не утворює інверсії жодним числом, що стоять справа від нього, да? Тому що вони всі будуть більші за одиницю, тому під одиницею стоїть 0. Для четвірки
Наша четвірка утворює інверсію лише з двома числами. З якими? 3 і 2. Тому що вона більше лише за них. І от під четвіркою стоїть двійка. Трійка утворює лише одну інверсію з двійкою. Тому що вона більше за 2, да? Але менше за 6. Значить, ось одна інверсія. Шістка утворює одну інверсію з двійкою. А двійка взагалі ніяких інверсій не утворює, тому що після нього, після цієї двійки нічого не стоїть. Так, є питання з цього приводу? Немає. Немає. І тепер, значить, рахуємо кількість інверсій. Це 4 плюс 0 плюс 2 плюс 1 плюс 1 плюс 0. Це виходить 8. Тобто у нас перестановка містить 8 інверсій. Значить, 8 число парне, отже, перестановка є парною. Для нас якраз от перестановці важливо саме її парність. Ну і другий спосіб, кому як зручно, ми рахуємо не зліва направо, а справа наліво. Тобто ми рухаємося то зліва направо, але дивимося на числа, які... ну, насправді, байдуже, як ми будемо рухатись, ми просто дивимося на числа, які стоять перед даним числом. От п'ятірка, да? Значить, перед п'ятіркою скільки чисел стоїть? Жодного числа не стоїть, значить, з п'ятіркою жодна з чисел інверсію не утворює. Нуль. Одиниця. Перед одиницею стоїть п'ятірка. Значить, і п'ятірка з одиницею утворює інверсію, да? Значить, ми написали ось одна інверсія. Четвірка. Значить, перед четвіркою стоїть два числа, п'ятірка і одиниця, але інверсію утворює з четвіркою лише число 5. Значить, ось одна інверсія у нас і записали під четвіркою. Трійка. Значить, перед трійкою стоїть три числа, 5, 1 і 4, але інверсію утворюють лише два числа, п'ятірка і четвірка. Значить, ось ми написали двійку під трійкою. Для шістки. Шістка – найбільше число, яке у нас зустрічається у перестановці. Значить, я звертаю вашу увагу, я трошки задумуюсь, але у нас є об'єкти такі перестановка і підстановка. То ми зараз говоримо про перестановку. І, значить, шістка – найбільше число, і тому вона зліва від неї стоять усі числа, які менші за шістку, тому тут буде 0 інверсій. І врешті-решт двійка. Скільки чисел стоять перед двійкою, які більше за 2? Значить, це п'ятірка, четвірка, трійка і шістка. Да? Лише одне число одиниця менше. Значить, 4 числа ми під двійку написали 4. Значить, знову ж таки складаємо 0 плюс 1 плюс 1 плюс 2 плюс 0 плюс 4. Це буде 8. Отримали те ж саме число. Тобто, як би ви не рахували, чи зліва направо, так би мовити, чи справа наліво, у вас все одно має вийти одне і те ж саме число. 8. Наша кількість інверсій 8. Це число парне, отже, перестановка парна. Так, які є питання з цього приводу? Нема питань. Чи потрібно перевіряти, коли зліва та справа взагалі? Ну, я раджу, скажімо так, на перших прикладах подивитися і так, і так. І це все просто проробити пару разів, щоб подивитися, а там далі можна лише в один спосіб, чи в той, чи в той. Зазвичай це, ну, швидко засвоюють. Просто от пару раз проробити для того, щоб було зрозуміло. Да. Так, приклад Б. Значить, тут у нас перестановка, яка складається, і отут от можемо подивитися від 1, 2, 3, 4, десь є 5, 6 і так далі. Бачимо передостаннє число 2n-1 і останнє число 2n. Значить, якщо дивимося, така перестановка, можна по-різному рахувати кількість інверсій, але, значить, ми помічаємо, що умовно її можна розбити на два блоки. Ну, от назвемо їх блок А. Це числа, які йдуть від перші n чисел, да? І блок Б – це інші n чисел. Значить, ну і між ними, вочевидь, легко і просто побачити закономірність. Блок А складається з усіх непарних чисел, які йдуть в порядку зростання.
Блок Б складається з усіх парних чисел, які йдуть в порядку спадання. Значить, щось умовно ми можемо позначити перестановка, ось складається з блоків А та блоку Б. І тепер кількість інверсій цієї перестановки це складається з таких трьох доданків. Це кількість інверсій чисел, де перше число береться з блоку А, друге з блоку А, плюс кількість інверсій, де перше число береться з блоку А, друге з блоку Б, і плюс кількість інверсій чисел, які беруться обидва з блоку Б. І перше число, і друге береться з блоку Б. Значить, я звертаю вашу увагу, чому у нас немає тут, скажімо так, хотілося б, можливо, комусь, і якщо він, скажімо, Микола Олексійовича, чому тут немає доданку і блоку Б з блоком А? От якби у нас, і він буде правий. Тому що якби насправді у нас цей блок був би влаштований трошки інакше. Ну, наприклад, от взяли б ще ці числа та й перемішали між собою. Тобто, наприклад, вони були б таким чином 2n, 3, там 2n-2 там, і так далі. Тобто, то ми б ще б додавали б оцей доданок і Б, А. Але у нас немає жодного, от конкретно в нашому випадку, немає жодного числа з блоку Б, який би стояв перед числом з блоку А. Тому насправді цей доданочок у нас одразу вже дорівнює нулю. Тому що немає жодного числа чисел з блоку Б, який стояв би перед числом з блоку А. Ну ось так. Мені здається, краще було одразу його врахувати і просто написати, що він дорівнює нулю. Ну так, да, це ж ми і зробили. Ми врахували і не написали. Ну і тепер дивимося. Кількість інверсій блоку А з блоком А. І отут ми починаємо рахувати. Значить, оскільки усі числа йдуть в порядку зростання, то тут, очевидно, ніяких інверсій немає. Жодне число не утворює з іншим числом ніякої інверсії. Да? Починаємо з одиниці. Ну, я вже, мені от особисто зручно рахувати зліва направо. Да? От. Ми, брати слов'яни, дивимося зліва направо. І от один після одиниці, яке число стоїть менше за одиницю? Таких немає, тому що одиниця найменше, да? Значить, тут для одиниці буде 0. Ось 0 написано. Для трійки, які числа більше за 3, що стоять в блоці А, правіше за 3? Таких чисел немає, тому що йде по зростанню, значить 0. Ну і взагалі для останнього числа, ось немає жодного числа з блоку А, який стояв після 2n-1. Їх буде 0. Значить, ну і ще такий момент. Значить, у нас перестановка з двох n елементів, і кожен блок містить по n елементів. Значить, у нас тут n нулів, значить, n разів додати 0, це буде 0. Тобто кількість інверсій блоку А з блоком А дорівнює 0. Ну, сподіваюся, тут все просто і не має бути таких, скажімо, питань. Тепер блоку А з блоком Б. Дивимося. Одиниця. Скільки утворює інверсій з числами з блоку Б? Жодного, тому що одиниця найменше число, і всі числа, які стоять в блоці Б, вони більші за одиницю. Значить, тут пишемо 0. Далі. Трійка. Трійка скільки утворює інверсії з числами з блоку Б? Вона утворює вона з жодним числом, крім останнього двійки, інверсію не утворює. Да? Значить, тому ми написали 1. Значить, от якщо ми, скажімо так, тут зробимо, от допишемо тут п'ятірку, а тут відповідно шістку, да? То дивіться, наступне число п'ятірка, скільки буде утворювати інверсій? Вона буде утворювати дві інверсії з четвіркою і з двійкою. А всі решта числа будуть більші за число 5, тому не будуть в порядку зростання. 2, да? Плюс і так далі. Ну, я сподіваюся, тут все зрозуміло, так? Значить, що ми будемо мати? Ми будемо мати останнє число 2n-1, значить, воно буде утворювати інверсію з усіма числами, крім оцього останнього 2n. А оскільки в блоці у нас n чисел, значить, крім останнього, значить, буде утворювати з n-1 числом. І бачимо, це у нас що таке?
отримали суму арифметичної прогресії і, сподіваюсь, і для кого труднощів не становить, порахувати її суму. Ось вона буде такою. Перший член плюс останній поділити на 2 і помножити на кількість членів. Так, є питання по кількості інверсії блоку А з блоком Б? Немає. Немає. І тепер, значить, кількість інверсії блоку Б з блоком Б. Значить, обчислюємо кількість інверсії ось в цьому блоці Б. Ну, тут, в принципі, також все легко і просто. Починаємо з числа 2n. Воно найбільше число, значить, воно утворює інверсії з усіма числами, які стоять після нього. Я маю на увазі, воно найбільше в цьому блоці. Ну, воно взагалі найбільше. Да, значить, воно утворює інверсії з усіма, крім самого себе. Да, значить, плюс n мінус 1. Значить, наступне число буде яке? 2n мінус 2. Воно буде утворювати інверсії з усіма числами, крім себе і попереднього 2n. Да? Значить, наступне число буде ось тут стояти n мінус 2. Да? І так далі. То закономірність вже прослідковується. Четвірка буде утворювати інверсії скільки? Лише одну з двійкою. Ось для четвірки ми написали. І двійка не буде утворювати інверсію з жодним числом з блоку Б. Ну, коли ми дивимося зліва направо. Значить, ну, отримали ту ж саму арифметичну прогресію. Сума така ж сама. Ну і тепер просто підставляємо сюди формулу. І бачимо, що це буде n квадрат мінус n. Значить, і n квадрат мінус n, вочевидь, число парне. Чому? Тому що це добуток двох послідовних чисел n і n мінус 1. А двох послідовних чисел, хоча б одне, є обов'язково парним. Значить, добуток обов'язково є парна перестановка. Значить, ця перестановка у випадку B у нас є парна. Так, чи є питання з цього приводу? Немає. Немає. Так, ну тепер рухаємось далі. Я думаю, все далі буде трошки швидше. Якщо цей матеріал засвоєно, тут рухаємось. Підібрати числа альфа та бета так, щоб перестановка альфа 7, 6, 1, бета 5, 3 була непарною. Значить, ну, по-перше, рахуємо, скільки у нас тут елементів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, у нас є числа, які один, двійки немає, три, четвірки немає, п'ять, шість, сім. Да? Значить, двійки, замість двійки і четвірки стоять альфа і бета. Альфа і бета. Ось вони стоять. Значить, нам треба, оскільки це перестановка, то у нас два випадки. Або альфа дорівнює 2, бета дорівнює 4, або альфа дорівнює 4, а бета дорівнює 2. Нам просто треба визначитись, що чому дорівнює. Угу. І, міркування просте до неможливості. Значить, перебираємо усі випадки. Да? Значить, нехай, наприклад, альфа дорівнює 2, бета дорівнює 4. Ну, от, як побачили, так і записали. Складаємо перестановку і рахуємо кількість інверсій зліва направо. Значить, ну давайте ще раз. Двійка утворює одну інверсію з одиницею, ось один. Сімка утворює інверсію з усіма числами, які стоять після нього, це 5 чисел, ось плюс 5. Шістка так само утворює інверсію з усіма числами, які йдуть після нього, це 4. Одиниця, найменше число, не утворює інверсію з жодним з чисел, що йде після нього, 0. Четвірка утворює одну інверсію з трійкою, п'ятірка утворює одну інверсію з трійкою, і трійка жодних інверсій не утворює. Значить, обчислюємо цю суму і бачимо, це буде 10 плюс 2 – 12. Отже, 12 число парне, і перестановка є парною. А у нас за умовою задачі вимагають, щоб перестановка була непарною. Значить, ну, скажімо так, зазвичай ми би зробили таким чином. Ну, давайте подивимось, можливо, альфа дорівнює 2, бета дорівнює 4 підходить. Да? І треба було б знову писати, перевіряти. Ну, насправді, ніхто, от поки що, як ми з вами працюємо, ніхто не гарантує, що
А, це я, чекайте, це я не те виділив, вибачте. Да. Значить, перестановка парна, звідси ми робимо висновок, що альфа дорівнює 2, бета дорівнює 4, нам не підходить, так? І ми могли б, навпаки, значить, альфа дорівнює 4, бета дорівнює 2, знову складати оцю перестановку, значить, було б 4, 7, 6, 1, 2, 5, 3. Треба було б шукати парність цієї перестановки, переконувати, що вона дійсно буде непарною. А насправді, хто його знає, можливо, вона була б парною, тоді задача розв'язків не мала би. Да? Так от, тут час якраз пригадати теорему. Значить, в чому полягає теорема? Теорема полягає в тому, що одна транспозиція змінює парність. А чим у нас оцей варіант відрізняється від цього варіанта? Однією транспозицією. Так, одна транспозиція. Тобто ми поміняли місцями значення для альфа і бета. А це означає, що парність перестановки тоді зміниться. Тобто якщо перестановка оця була парною, то перестановка при таких значеннях буде вже непарною. Це за теоремою. І тому немає потреби навіть перевіряти, нічого складати. Це гарантовано. От при цих значеннях альфа дорівнює 4, бета дорівнює 2, ми отримаємо непарну перестановку. Угу. Значить, інших варіантів розподілу альфа і бета у нас немає. Значить, відповідь альфа дорівнює 4, бета дорівнює 2. Супер. Далі. Так, значить, наступне. Нехай задано дві підстановки. Фі та псі. Значить, ну, от на пів хвильки зупинимось. Підстановка – це взаємно однозначне відображення або об'єкція, да, множини з n елементів у саму себе. Оце підстановка. Значить, і трошки, знову ж таки, такий невеличкий лікбез, вони пов'язані між собою. Підстановки і перестановки пов'язані тим, що кожна підстановка складається умовно з двох перестановок. Верхня перестановка і, відповідно, нижня перестановка. І коли ми говоримо про парність підстановки, ми маємо за означенням це сума інверсій верхньої перестановки, нижньої перестановки, і от парність цієї суми і визначає парність підстановки. Угу. Тепер далі. От нам якраз зазвичай завжди потрібно буде визначати зараз півсекундочки, я, вибачте, трошки прокручу. Ага. Все, я зрозумів. Значить, ми тут зараз пропрацюємо. Значить, нам зазвичай потрібно визначати парність саме підстановок фі та псі. Да? Значить, і от володіючи цим матеріалом, який ми щойно опрацювали, значить, як ми маємо порахувати, от, наприклад, для підстановки фі, її парність. Значить, ще раз звертаю вашу увагу, наша мета насправді навчитися рахувати парність підстановок, ну, будь-якої підстановки. Значить, щось ми дивимося. Верхня перестановка. Значить, 7 утворює інверсію з усіма числами, що йдуть після нього. Це буде 6 плюс. Двійко утворює інверсію лише з одиницею. Плюс 1 плюс. П'ятірка утворює інверсію з 2, 3 з трьома числами. 1, 4 і 3. Да? Одиниця не утворює жодних інверсій. Четвірка утворює одну інверсію, шістка утворює одну інверсію, і трійка не утворює жодних інверсій. Тепер для нижньої перестановки дивимось. П'ятірка утворює інверсію з чотирма числами. Шістка утворює інверсію, це у мене знак плюс, також з чотирма числами. Одиниця не утворює інверсію з жодним числом, вони йдуть далі в порядку зростання, да? Двійка не утворює жодним числом, трійка не утворює з жодним числом, сімка утворює лише з четвіркою, да? І четвірка
не утворює жодним числом. Наше дивимось, верхня перестановка у нас є 6, так, це у нас 10, і плюс 2 тут буде 12. І нижня перестановка 4 плюс 4, 9. Плюс 1 буде 9. Да? Наше 12 плюс 9, це у нас буде 21. Угу. Кількість інверсій у верхній і нижній перестановках 21. 21 число непарне. Отже, угу. Підстановка фі у нас буде непарною. От ми запам'ятуємо, фі у нас непарне. Угу. Наше, ну, насправді, ось тим методом, яким ми будемо розглядати, ми і отримали, що фі підстановка непарна. Тобто одразу перевірили, що у нас там ми отримали правильний результат. Угу. Так, і ще давайте, скажімо так, для того, щоб ми чітко розуміли, от знову ж таки порахуємо, як має у нас бути тут. Наша трійка утворює дві інверсії, сімка утворює, виходить, п'ять інверсій, одиниця – нуль інверсій, четвірка утворює одну інверсію, двійка – нуль, п'ятірка – нуль, шістка – нуль. Так, значить, тут виходить у нас скільки в сумі? Вісім. Вісім. Значить, двійка тут утворює одну, четвірка утворює з однією трійкою дві інверсії, сімка утворює з усіма чотири інверсії, шістка з усіма три інверсії, одиниця нуль інверсії, п'ятірка одну інверсію і трійка нуль інверсії. Значить, тут у нас виходить один, два, це 10, правильно? Один, два, три, чотири, це 10, плюс один, 11, правильно? Значить, тут також виходить число 19, значить, псі буде також непарним, так? Да? Непарним. Ну, давайте подивимося, що ми все зробили правильно. Так, да, от бачимо, і псі також непарна підстановка. Тобто у нас іншим методом зроблено правильно. Тобто, дивіться, як робити через кількість інверсій, ми вже порахували. І ми на це витратили, ну, скажімо так, часу... ну, деякий час витратив. А зараз ми розглянемо метод, який дозволяє це робити, ну, скажімо так, все ж таки трошки швидше, ніж це було б просто от прямим підрахунком. Оцей метод працює швидше. Значить, цей метод полягає ось у чому. Значить, необхідно зобразити ці підстановки у вигляді добутку незалежних циклів. Значить, що це таке, ми з'ясуємо в лекціях, цього ще не встиг навіть описати. Ну, ще час прийде, я це зроблю. Значить, у вигляді добутку незалежних циклів і визначити парність. Значить, знайти підстановки фі в мінус першому та псі в мінус першому, добутки фі на псі на фі. Ну і далі, у кого вистачить якої фантазії, як їх між собою об'єднувати, усі ці підстановки фі на фі, псі на псі, ну і так далі. Тобто от всі вони йдуть однотипні, і визначити їх парність. І так. У нас є нехай фі – це деяке відображення множини А в множину Б. Значить, результат застосування відображення фі до елемента х з множина А будемо позначати фі від х. Ну, це стандартне позначення. Так? Значить, якщо псі – це у нас відображає Б в С, деяке інше відображення, да, то ми можемо побудувати композицію. Значить, композиція читається фі кружечок псі, да? Тобто спочатку ми виконуємо фі, а потім псі, або ось таким чином псі після фі. От якщо у нас стоїть кружечок, то ми будемо, ну, розуміти це зліва направо. А якщо у нас кружечку немає, то це читається псі після фі. Звідки береться таке позначення? Ось воно ми розуміємо ось таким чином. То коли ми шукаємо псі після фі, то це що означає? Ось воно, псі після фі. То це означає, що ми спочатку виконуємо над елементом х перетворення фі,
а після нього виконуємо псі. Тому що читаємо псі після фі. Угу. Ну, або виконуємо фі, а після псі. Ну, тоді воно записується через кружечку. Через таку композицію. От. Це просто така домовленість, щоб ми розуміли, що нам треба. Да? Тобто у нас роботок буде під становок, ми будемо записувати через кружечок. Ну, далі, ось ми його записуємо через кружечок, тобто ми розуміємо, що ми спочатку виконуємо фі, а після псі. Так, з цим розібралися, так? Тепер дивимось на саму підстановку фі. Значить, зараз ми будемо розкладати в добуток незалежних циклів. Зазвичай студентам це подобається, і вони це спочатку, можливо, трошки не розуміють, а потім вони приймають цю гру і роблять її швидко і якісно. Значить, починаємо з... Значить, чому незалежний цикл і що таке незалежний цикл, з'ясуємо трошки пізніше, але от як, що від нас треба, що ми маємо зробити? Починаємо з найменшого числа. Найменше число у нас одиниця. Ось вона одиниця і ось вона одиниця. Ось. Перша установка одиниця, ось ми її записали сюди. Тепер дивимося, що ми пишемо після одиниці. Після одиниці ми пишемо число, куди відображається одиниця? Одиниця відображається в двійку. Наших після одиниці стали два. Тепер двійка, в свою чергу, куди буде відображатися? В шістку. Наших після двійки ми написали шість. Шістка відображається куди? Сімку, значить, після шістки ми написали сім. Сім відображається куди? П'ятірку. П'ятірку. Після семи ми написали п'ять. П'ятірка куди відображається? Одиницю. Круг замкнувся. Одиницю. А одиниця після буде знову відображатися в двійку і так далі. Тобто, дивіться, п'ятірка відображається в одиницю і цикл замкнувся. Тобто, оце є незалежний цикл. Тобто, воно буде, оця підстановка буде 1, 2, 6, 7, 5 ганяти по колу. Угу. Зрозуміло це, так? Так. Тепер. Які числа не увійшли в цей незалежний цикл? Оце є наш незалежний цикл. Чому цикл зрозуміло? Да? Тому що підстановка фі, оці числа буде ганяти по колу. Які числа не увійшли? 3 і 4. Да? У нас 7 чисел, 5 ми з'ясували, 3 і 4 нема. Значить, знову ж таки, починаємо з найменшого числа. Найменше число, яке не увійшло до першого незалежного циклу, воно починає утворювати другий незалежний цикл. Це трійка. Три відображається куди? Чотири. Чотири. Значить, після трьох ми написали чотири. Чотири відображається куди? Знову в трійку. Значить, я цикл закрився. Три, чотири. Значить, чи ще є у нас якісь числа, які не потрапили до жодного незалежного циклу? Немає. Немає. Значить, це на цьому ми зупинилися. Є питання? Нема. Немає. Ну і тепер, врешті-решт, як нам визначити парність? А парність підстановки оцієї фі, оце наше, так би мовити, позначення парності, вона складається з суми парностей незалежних циклів. Тобто ось наш один незалежний цикл, ось інший незалежний цикл. І ми беремо суму парностей цих незалежних циклів. А тепер залишилось питання таке, чому дорівнює парність незалежного циклу? А парність незалежного циклу на одиницю більше, ніж довжина цього циклу. Оцей цикл має довжину 5, значить його парність на одиницю більше 6. Ну, комусь, можливо, зручно писати на одиницю менше, тоді було б 4. Але парність то від цього не змінюється, число 6 і число 4, обидва парні, да? Довжина цього циклу дорівнює 2, значить парність на одиницю більше. Це буде 3. Наше 2 плюс 3 буде 9. 9. 9 число непарне,
Значить, ФІ буде непарна підстановка. Ну, що і ми перед цим з вами підтвердили і зібрали. Тепер далі. Є питання з цього приводу? Немає. Тобто оце, скажімо так, якщо прилучитися, оцей спосіб, він трошки швидше дає нам парність підстановки. Ну, парність, непарність, якщо вона буде великою. Тобто, щоб не обчислювати, оце спосіб, він набагато, скажімо так, ефективніший в обчисленні. Значить, беремо підстановку ПСІ. Значить, що ми робимо? Так само починаємо складати цикл. Значить, один сімка переходить в сім, сімка переходить в четвірку, бачимо, так? Сімка в четвірку, четвірка в шістку, шістка в трійку, трійка в двійку, двійка в одиницю. Все, цикл закрився, так? І не увійшло лише одне число. П'ятірка, так? Да? Дивимось, п'ятірка переходить в п'ятірку. Тобто цикл складається лише з однієї п'ятірки. Ну і тепер такий момент. Оцей цикл, який має довжину 1, його насправді взагалі можна не писати. Його немає. Тобто, дивіться, про що говорить цей цикл? Що п'ятірка переходить в п'ятірку. Ну, ми можемо так і домовитись. Якщо якогось числа нема, то ми розуміємо, що воно переходить само в себе. Ми можемо оцю написати і залишити просто цей цикл довжини 6. Так? Значить, бачимо, цикл довжини 6, 6 плюс 1 – це буде 7. Підстановка непарна. Так? Якби ми врахували цей цикл довжини 1, то у нас було б скільки? 1 плюс 1 – 2. Тобто ми отримали парне число, яке парність підстановки не змінює. Для підрахунку парності цикли довжини 1 не впливають. Так, з цим розібралися, так? Тепер далі. Нам треба знайти добуток. Значить, що фі помножити на псі. Ну, це, звичайна композиція відображень. І як ми маємо робити, якщо вона задана саме підстановками. Значить, ми перше, що у нас є, яке твердження? Ми можемо в підстановках, ми про це ще не казали, от говоримо зараз, стовпчики міняти місцями. Для нас найголовніше, щоб одиниці завжди відображалися в двійку, наприклад, двійка завжди відображалася в шістку, да, трійка завжди відображалася в четвірку. Це для нас те, що важливо. Тому ми можемо поміняти розміщення стовпчиків як завгодно. Да, ось ми так і зробили. Одиниця перейшла, одиниця переходить в двійку, двійка в шістку, трійка в четвірку, да, ось. Тобто ми Понятно, просто підряд поставили. Да, щоб верхня перестановка була за підряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А нижня вже як вийде. Тепер для другої підстановки, верхню перестановку ми розміщуємо так, як ми розмістили нижню перестановкою першої підстановки. Ось. 2, 6, 4, 3, 1, 7, 5. Ось вона. Так, і куди вона перейшла? І, ну, зрозуміло, то двійка переходить в одиницю, ось. Двійка в одиницю, шістка в трійку, тобто ми все правильно зробили. От шістка переходить в трійку і так далі. Значить, давайте я, можливо, зараз трошки закрию. От тут, насправді, як ми маємо розуміти добуток оцих підстановок. Все легко і просто. Ми виписуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скажімо так, як би я це робив, якби ну, от, з висоти свого польоту. Я просто виписав першу перестановку в порядку зростання, а тепер другу. Дивимось. Одиниця переходить в двійку, а двійка переходить в одиницю. Значить, перша одиницю переводить в двійку, а друга двійку в одиницю. Значить, під один я написав один. 2 переходить в 6, а 6 переходить в 3. Значить, під двійкою я пишу 3. 3 переходиться в 4, а 4 в 6. Значить, тут буде 6. 4 в 3, 3 в 2. Значить, тут буде 2. П'ятірка в 1,
один в сім. Шістка переходить в сім, сім в чотири. І врешті-решт сім переходить в п'ять, п'ять переходить в п'ять. Ось ми визначили наш добуток. Оце якщо швидко. Ну, от 136, 27, 45. От давайте зараз подивимося, що ми так само і зробили. 136, 27, 45. Ось. Сама фізика процесу полягає в чому? Що ми просто беремо композицію. Ось тут я зобразив оцю композицію. Да? Значить, ми вирівняли по першому рядку. Да? Ось наша підстановка фі. Вона відображає одиницю в двійку, двійку в шістку, трійку в четвірку, четвірку в трійку, п'ятірку в одиницю, шість в сім, сім в п'ять. Да? І підстановка фі, вона відповідно двійку відображає в одиницю, шістку в трійку, четвірку в шістку і так далі. Да? І наша композиція, це просто ми забуваємо про цей середній рядочок і записуємо підстановку, яка складається з верхнього і нижнього рядків. Ось вона. Тепер. Буде добуток двох підстановок. Так, да, оце буде добуток двох підстановок. Тепер питання таке. Ну, як, якщо ми беремо, давайте зробимо таким чином. Якщо ми розкладаємо оцю підстановку добуток незалежних циклів, то ось воно у нас і є, розклад добуток незалежних. Ось він. Значить, починаємо з чого? З одиниці. Один переходить куди? В один. Ось цикл довжини 1. Ми його врешті-решт не написали, тому що він не інформативний для нас з точки зору, що куди переходить. Так? Якщо, наприклад, далі починається, яке найменше число, що не увійшло до попереднього незалежного циклу? Це двійка. Ось двійка. Двійка переходить в трійку, трійка переходить в шістку. Ось воно трійка в шістку, да? Шість в чотири, шість в чотири, да? І 4 назад в 2. Тобто цикл закрився. Яке найменше число не увійшло до добутків цих двох циклів? Це п'ятірка. Да? П'ятірка переходить в 7. От 5-7, да? А 7 переходить назад в п'ятірку, тобто знову цикл закрився. Так. І ось це одиницю ми написали і отримали ось наш добуток у вигляді незалежних циклів ось таким чином, да? Ну і якщо будемо рахувати парність, то дивимося, це у нас число, довжина тут буде яка? 4, значить буде непарне, плюс 1, 5, довжина цього 2, плюс 1, 3. Але 5 плюс 3 число парне, отже у нас підстановка парна. Ну і якщо от парності поставити відповідність одиницю, а на парній підстановці мінус одиницю, то у нас все сходиться. Так, давайте ще я трошки про це поговорю. Якщо у вас підстановки задані незалежними циклами, ось один незалежний цикл, так? Ось другий незалежний цикл. Точніше, ось вибачте, перша підстановка, ось друга підстановка, задані незалежними циклами. Як отримати незалежні цикли? Давайте ми будемо робити, зараз я спробую коментар включити і з допомогою коментара попрацювати. Значить, дивіться, як ми маємо собі уявляти, от якщо у нас цього немає, да, ось цього немає, у нас є тільки ось це, оце підстановка наша, фі, оце наша підстановка псі. Так? І ми маємо щось зробити. Значить, це слід розуміти таким чином. Оце у нас чорний ящик. Ну, я би сказав так, тут аж три чорних ящики, якщо можна так розуміти. Ми на вход до нього подаємо щось, і на виході з нього щось отримуємо. От якщо ми починаємо з одиниці. На вход ми подаємо одиниця, перший чорний ящик нам повертає яке число? Двійку. Двійку.
Тепер, от на, дивіться, якщо тут на вході одиниця, то тут на виході двійка. Але двійка на виході ось тут, вона двійка на вході сюди. Тут про двійку є якась мова ось тут? Немає. Немає. Значить, він його так і повертає. Він, двійка йому не цікава. Він так і повернув двійку сюди. Значить, тут двійка на виході з цього, але на вході сюди. А двійка на вході сюди, вона повертає тут який виход? Двійка виходить в одиницю, вона повертає тут одиницю. Тобто після одиниці ми маємо написати одиницю, тобто цикл закритий. Тобто я оці числа прибираю і просто закриваю цикл. Наступний, який новий шов, це що таке? Двійка. Да? А ще знову ж таки, дивіться, на вході 2, на виході скільки тут буде? Там нічого. Чого? Ну, 6. 6, тому що перший ящик двійку переводить 6. Ми побачили, да, 6-6. Да. Тут 6 на вході, на виході тут буде? Ну, нема нічого. Нічого, 6 нема, значить на виході буде 6. На вході 6, на виході буде? 3. 3. Значить, після двійки ми маємо написати 3. Пишу 3. Тепер, якщо можна, я вже не буду... Дивіться, перше, на вході 3, на виході... Так. Нічого там, 3. Значить, на виході 3, тому що в першому ящику трійки немає. Да? На вході 3, на виході... 4. 4. На вході 4, на виході... 6. А далі працюємо. 6 на вході, на виході 7, тут на виході 7, і тут на виході 4. 4 на вході, на виході 4, на виході 3, на виході 2. Тобто 2 цикл закрився. Чого немає? 1, 2, 3, 4, немає п'ятірки. Значить, п'ятірку на вход, п'ятірка на вход, на виході 1, на виході 1, на виході 7. 7 на вході, на виході 5, на виході 5 і на виході 5. Закрито. І всі числа у нас в добутку є. Тобто ми отримали ось цю нашу підстановку у вигляді добутку незалежних циклів. Так. Тобто це слід розглядати через ось такий, так би мовити, автомат. Да? Значить, цю одиницю ми можемо написати як цикл довжини 1, да? І отримаємо ось добуток таких незалежних циклів. Так, питань немає, сподіваюсь, так? Немає. Немає. І... повертаємо, значить, продовжимо ще фі в мінус першому. Ну, фі в мінус першому насправді все легко і просто. Треба у підстановці фі поміняти місцями перший та другий ряд перестановки. Тобто поміняли місцями перший та другий рядки. Зараз, от якщо буде видно, щоб дивіться, у нас була перестановка фі, ось вона. 561, 23, 74, другий рядок, і воно перемістилося ось сюди. 561, 23, 74 стало першим рядком. А цей, який другий рядок, він був першим. Ну, тобто ми поміняли місцями два рядки. І все. І на цьому все. Значить, отже, ми маємо, ну, тут, в принципі, так само дивимось на що добуток незалежних циклів розкладаємо, одиниця написали, значить одиниця переходить в п'ятірку, п'ятірка в сімку, сімка в шістку, шістка куди? В двійку, двійка в одиницю, цикл закрився. Да? Немає чого. 1, 2, немає трійки. Трійка, дивимось, трійка переходить в четвірку. Четвірка переходить. Закрив. Тепер подивіться, чим
От, на жаль, а, ні, все у нас є. Ні, да. Ось наша підстановка, вибачте, ось наша підстановка фі. Ота, яка була через здобуток незалежних циклів. Тепер подивіться, чим відрізняється оце від цього. Ну, хто поставте на паузу, як хто хоче подивитися і подумати, я кажу одразу відповідь. Значить, правило побудови оберненої підстановки дуже просте. Перше число найменше залишається на місці для циклу, ось. А решта записується в зворотньому порядку. Ось 5, 5, 7, 7, 6, 6, 2, 2. Тобто перше число залишається на місці, а решта записується в зворотньому порядку. Якщо у вас цикл довжини 2, то перше залишається на місці, трійка. А решта записується в зворотньому порядку. Але це одне число, значить, просто буде четвірка. От і все. Так, тепер, що таке фі в мінус першому? Як ми розуміємо це фі в мінус першому? Якщо ми візьмемо фі і помножимо, наприклад, на фі в мінус першому, то що ми будемо дивитися? Ну, давайте, так, одиниця через фі переходить в двійку, а двійка переходить назад в одиницю. Значить, одиниця переходить в одиницю. Або давайте я зроблю трошки інакше. Я напишу через два рядки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да? От спробуємо фі на фі в мінус першому. Ось наше фі. Або ми можемо навіть дивитися сюди. Ось наше фі, а ось наше фі в мінус першому. Да? Давайте я, мабуть, так. Зроблю ось таким чином. Ось наше фі. Ось наше фі. А ось наше фі в мінус першому. Да, ось наше фі в мінус першому. І ми маємо ось таке проробити. Тепер дивіться, одиниця переходить в двійку, двійка в одиницю, значить один в один. Двійка переходить в шістку, шістка в двійку, значить два. Трійка в четвірку, четвірка в трійку, значить тут буде три. Ну, очевидно, всі здогадалися, да, що я тут маю написати. Так само 4, 4, 5, 6, 7. Тобто це буде тотожня підстановка епсилон. Тобто це буде, якщо фі помножити на фі мінус першому, то ніякої перестановки у нас не буде. Да? Тобто якщо ми впорядкуємо, то все буде переходити само в себе. Тобто буде тотожня підстановка і ось... що означає оце фі в мінус першому. Ну і ще такий момент, який, мабуть, слід проговорити. Значить, множина всіх підстановок на множині з n елементів означається через Sn, тобто це множина усіх підстановок фі, ну, множина всіх бієкцій, які відображають множину mn перших n натуральних чисел, множину mn перших n натуральних чисел. Да? Значить, це усі фі, де фі є бієкція, тобто взаємно однозначне відображення. Значить, оце множина Sn. На цій множині ми ввели операцію композиції. І ця операція і оця множина утворює алгебраїчну систему, яка називається група. Да? Група. Значить, композиція двох підстановок буде підстановкою, ми, скажімо так, на прикладі цьому переконалися. Асоціативність композиції, це, ну, доводилось, здається, навіть я десь показував в лекціях ще в першому семестрі, ну і в матаналізі це доводиться, тобто мається на увазі, що якщо у вас є три фі, псі, так всі, да, фі, псі, так, всі, то байдуже, як ви розставляєте дужки. Чи ви спочатку виконуєте так, а потім так, чи ви виконуєте так і потім так. Да? Ось ця композиція, це наша асоціативність, вона виконується. Це наша друга аксіома. Да? Третя аксіома, існування нейтральної, нейтрального елемента, це наша епсилон, тотожня підстановка, так? І четверте,
кожної підстановки у нас існує обернена фів мінус першу. Тобто всі аксіоми групи виконуються. Значить, це група. Причому це є скінченна група, і п'ята умова, п'ята аксіома, вона не виконується. Тобто, зазвичай, фі на псі, легко переконатися, зовсім не дорівнює псі на фі. Значить, я пропоную це в якості легкої вправи переконатися, що фі на псі не дорівнює псі на фі. Ну і насправді, якщо, давайте так, якщо n більше рівне за 3, тобто при n, що дорівнює 3, оця множина вже є некомутативною групою. Оця група вже є некомутативною. Тобто це дає приклад неабелевих груп, скінченних. Приклад скінченних неабелевих груп. Ну от це трошки відсилка до першого семестру, і щоб впізнавати ті структури, які там у нас були. Так, якщо питань немає, я продовжую далі. Я хочу додати, що саме такі перестановки, ці методи використовуються в криптографії, і це ви будете вивчати на третьому курсі. Так, тобто це все, скажімо так, ви оце почули від мене, потім ви ще раз почуєте, я сподіваюся, що воно у вас в голові вкладеться якимось правильним чином для роботи далі за вашою професією. Так, ну поїхали, тепер 1.4. Які здобутків у нас є три добутки, є членами визначника деякого порядку. Знайти для таких добутків порядок визначника та знак члена. І ось тут, значить, мабуть, час пригадати означення визначника. Так, я прошу пробачення, я просто, щоб його зараз не виписувати, на пів секундочки призупиню наш запис і повернусь за пів хвилинки. Так, ми повернулися і я повертаюся до означення. Так, от. Зараз у вас. Так, ось у вас мало з'явитися означення, так? З'явилися. Ну, от просто нагадаємо, ось ця страшна формула, я її полінився виписувати зараз від руки, бо вона в мене вже є і написана тут. Значить, це наш визначник, оця страшна формула, її треба, ну, давайте так, хоча б раз проговорити. Значить, що таке визначник? Визначник – це алгебраїчна сума. Значить, це сума. Так? Тепер, що значить слово алгебраїчна? Алгебраїчна – це означає, що кожен з доданків може бути як і знаком плюс, так і знаком мінус. Ось, що вказує цей мінус одиниця. Значить, це алгебраїчна сума. Тепер, скільки у нас доданків? У нас по всіх підстановках, наших підстановок у нас на множині з n елементів, ну це ще в школі, мабуть, вчили, що підстановок буде n факторіали, в лекціях ми доводили. Значить, це алгебраїчна сума n факторіал доданків, кожен з яких є, оце що таке, добутком, рахуємо скільки, раз, два і так далі, n елементів. І оці індекси, вони утворюють підстановку, значить, це що означає, що n елементів взятих по одному з кожного рядка та кожного стовпчика матриці А. А що визначником матриці А називається, ще раз, алгебраїчна сума n факторіал доданків, кожен з яких є добутком n елементів, взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика. Ну, сподіваюсь, кому не вистачило, він прокрутить назад і ще раз прослухає моє повідомлення.
Значить, так от, зараз ми з вами будемо вести мову саме про ці доданки. Точніше, про ці множники, чи можуть вони бути доданками у визначнику. Чи можуть вони бути доданками у визначнику. Все, формулу побачили. Значить, і повертаємось до... змінилася картинка? Так. Змінилася. Так. І ось повертаємось. Да, значить, щось у нас є. А ви запитуєте? Да, ні, я вже розповідаю 1.4. Все видно, що нормально? Ви запис включили? Да, запис іде. Запис іде. Все, да. Угу. Значить, ось мова йде про цей добуток, про який ми говорили. Чи може він бути членом визначника? Тобто, чи може він бути присутній у тій сумі? Ось про що питається у цьому питанні. Да? Значить, які з добутків є членами визначника деякого порядку? Знайти для таких добутків порядок визначника та знак члена. Тепер про знак члена. Знак члена – це якраз парність оцієї... ну, давайте так, все по порядку. Як ми з'ясовуємо, чи буде оцей добуток членом визначника? Основна умова належності цього добутку до члена визначника, щоб усі елементи, множники, були по одному з кожного рядка і з кожного стовпчика. А як це можна визначити? А це визначити можна, склавши підстановку з індексів. А ця підстановка з індексів – це і є наша підстановка в означенні визначника. Ну і перше, значить, як ми розв'язуємо цю задачу, ми відповідаємо перше на питання. Перше питання яке? Якщо оце добуток є членом визначника деякого порядку, то якого порядку це буде визначник? Значить, визначник буде такого порядку, скільки множників у вас у цьому добутку. Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, якщо добуток є членом деякого визначника, то порядок цього визначника n дорівнює 5. Угу. Є питання з цього приводу? Немає. Немає. Тепер, чи є він, цей добуток, дійсно членом визначника? Складаємо матрицю з перших та других індексів цих елементів. Да? Значить, 3, 4, ми написали 3, ось 4. Далі, 1, 2, ось наше 1, ось 2. 4, 5, ось наше 4, ось 5. 2, 3, ось наше 2, ось наше 3. 5, 1, значить, ось наше 5, ось наше 1. Значить, це ми склали матрицю фі. Тепер, ця матриця фі, вона визначає підстановку чи ні? Як ми маємо визначити, визначає вона підстановку чи ні? Якщо це підстановка, то вона складається з двох перестановок. Дивимось верхній рядок, це перестановка чи ні? Перестановка. 1, 2, 3, 4, 5. Так, це перестановка з 5 елементів. Поки все в порядку. Другий рядок – це перестановка. Дивимось. 1, 2, 3, 4, 5. Так, також перестановка. Отже, наша матриця фі зображує підстановку. І отже, звідси робимо висновок, що цей добуток є членом визначника. Угу. Тепер далі. Який знак буде мати ця підстановка? Розкладаємо цю підстановку у добуток незалежних циклів. Дивимось. Один переходить куди? В двійку. Один в два. Два переходить куди? В трійку. Ось трійку. Два, три. Трійка в четвірку. Четвірка в п'ятірку. І, вочевидь, п'ятірка в одиницю. Да? Тобто це один незалежний цикл довжини 5. Значить, його парність дорівнює 5 плюс 1 – 6, значить, це буде парна підстановка. А якщо парна, то це означає, що мінус 1 в парному степені це дасть плюс 1. Значить, добуток входить до визначника порядку 5 зі знаком плюс. Входить до значника знаком плюс.
Так. Чому звертаю вашу увагу, кількість інверсій ми тут нарахували, ми могли б рахувати їх довго, але ось через незалежний цикл це вийшло швидко. Угу. Тепер другий приклад Б. Ось у нас такий добуток. Знову ж таки, якщо є членом значника, то це буде якого порядку? Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це буде визначником сьомого порядку, да? Членом визначника сьомого порядку. Виписуємо коефіцієнти 6, 1, 5, 2, 3, 3, 4, 1, 2, 6, 1, 5, 7, 7. Поки от так дивишся, нічого сказати не можна. Да? Дивимось на верхній рядок. Чи є це перестановка? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є. Дивимось на другу перестановку, на другий рядок. 1, 2, 3. Четвірки немає, але є зайва одиниця. Тобто це другий рядок не є перестановкою, а отже фі не є підстановкою. Тобто це не є членом ніякого визначника, ніякого порядку. Угу. Зрозуміло. Значить, наступний випадок це ось наш добуток. Да? Значить, тут у нас скільки тут у нас скільки множників, дивимось. Перший, так би мовити, другий, третій і так далі. Да? Значить, їх n, значить, порядок визначника дорівнює n. Тепер складаємо матрицю з перших та других індексів. Ось вона складена, так? Ось ваше 2, 1, 2, 1, да, наше 3, 2, ось наше 3, 2. N, N мінус 1, ось N, N мінус 1. 1, N, 1, N, так? Дивимось, це дійсно є чим? Підстановкою, тому що нижній рядок порядку зростання, а верхній, дивіться, одиниця є, 1, 2, 3 і так далі, N, також все є. Значить, це є підстановка. Тепер далі розкладаємо її в добуток незалежних циклів. Знову ж таки, тут ми маємо один незалежний цикл. Одиниця переходить в n, так? N переходить в n мінус 1. І так далі бачимо, що кожне наступне число, крім одиниці, переходить в число на одиницю менше. Да? Трійка в двійку, двійка в одиницю. Цикл закрився. Значить, довжина цього цикла дорівнює n, значить, парність буде n плюс 1. Значить, цей добуток є членом визначника порядку n, і входить він із знаком мінус одиниця в степені n плюс 1. Так, якщо є питання, то задавайте, якщо питань нема, то рухаємось далі. Наступна задача – знайти і жі така, знайти такі і жі така, щоб добуток, оцей страшний добуток, був членом відповідного визначника та входив до нього із знаком мінус. Значить, знову ж таки, виписуємо, ми вже подібну задачу сьогодні робили для перестановок, ось виписали, так, нашу матрицю фі. Тепер перший рядок має бути перестановкою. Вочевидь, це буде перестановка лише коли і дорівнює одиниці. Mm-hmm. Правильно? Друга буде перестановкою, коли жіка набуває значення 2, 6. Це ми сьогодні, ну, знову ж таки, вже пророблювали, пропрацьовували. Так, так. Тепер далі. Складаємо матрицю фі, ось склали. Далі розкладаємо в добуток незалежних циклів. Рахуємо парність цих незалежних циклів. Тож 4 плюс 1 – 5, то 2 плюс 1 – 3. Значить, 5 плюс 3 отримали 8. Що це говорить? Що це говорить, що отак, як ми взяли оці значення, то значить, це додано, коли він увійде із знаком плюс. А нам треба із знаком
мінус. Значить, пригадуємо, що одна транспозиція змінює парність, значить, інший можливий варіант – це лише ось такий. G дорівнює 6 і K дорівнює 2. І дорівнює 1 продовжує бути, оскільки інших варіантів для її не було. Mm-hmm. Ну, сподіваюся, що тут, в принципі, все легко і просто. Такий же самий приклад, як був у нас раніше, там, не пам'ятаю, чи, здається, 1-2. Як був приклад 1-2 або 1-3. Mm-hmm. Так, якщо є питання, задавайте. Якщо питань нема, то... Нема. Далі. Наступна задача. Ось така цікава задача. Знайти коефіцієнти біля х степені 5, х степені 4 та х степені 3 в многочлені f від x, який визначається як ось такий визначник. Угу. Який визначається як ось такий визначник. Значить, міркування, з яких випливає розв'язок задачі. От, те, давайте, що ми проговоримо. Перше. Це означення визначника. Значить, нагадую, означення визначника – це алгебраїчна сума n факторіал доданків, кожен з яких є добутком n елементів, взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика, причому знак доданка визначається парністю підстановки, складеної з індексів елементів, що входять до добутка. Оце знак, я коли казав про значення, трошки його пропустив, не сказав. Забувся. От. Mm-hmm. От нас цікавить означення визначника в частині, що кожен доданок є добутком елементів, взятих по одному з кожного рядка та кожного стовпчика. І далі. Наступне, що нас тут цікавить, якщо ми уважно подивимося на цей визначник, то ось кожен х тут входить в степені 1. І взагалі кожен елемент визначника – це є або многочленом першого степеня, або многочленом нульового степеня. Тобто константи – це многочлени нульового степеня. Ну і ще яке міркування, що при добутку степінь многочленів додається. Так от, давайте подивимось. І добутки беруться по одному з кожного рядка і з кожного стовпчика. Так от, давайте подивимось, який найбільший степінь ми можемо тут набрати у визначнику. От давайте я його ось вже спущу. Значить, який найбільший степінь ми можемо набрати у визначнику. Дивіться, для того, щоб у нас в кожному рядку є х найбільше в першому степені, да? Значить, якщо з першого рядка по одному елементу, то для того, щоб набрати, ми маємо взяти оцей х, правильно? Угу. Значить, якщо, давайте я, можливо, навіть включу коментар зараз. Дивимось, значить, для того, щоб набрати найбільший степінь х, з першого рядка ми можемо взяти лише оцей х. Так, з другого рядка ми вже оцей х взяти не можемо, тому що вже з першого стовпчика взяли, але для того, щоб набрати степінь, ми маємо взяти оцей х. Угу. Правильно? З третього рядка ми можемо взяти тільки оцей х. І з четвертого рядка оцей х ми взяти не можемо, ми можемо взяти лише оцей х. Але при перемножанні ми отримаємо найбільший степінь 4. Тобто п'ятого степеня ми ніколи не отримаємо. Значить, коефіцієнт біля степеня 5 буде дорівнювати нулю. Тобто ось наш визначник, поданий у вигляді. Ну, многочлена в його, так би мовити, стандартному вигляді, да, значить, наш коефіцієнт біля п'ятого степеня буде 0, тому що ми ніколи п'ятий степінь не наберемо. Не отримаємо, так. Тепер дивіться, коли ми набираємо четвертий степінь, одразу це наш, так би мовити, малюночок і для четвертого степеня. Четвертий степінь ми можемо набрати лише ось таким чином, да? Тому що ми набрали максимальний 4, і у нас ніяких розгалужень не було. Угу. Да, значить, дивіться, ось це наш вигляд визначника. Ось наш вигляд визначника. Тепер тут ми беремо, що у нас лише один варіант, коли ми, ну, тут просто розписано в динаміці. Ось тут розписано в динаміці оці всі записи розписані в динаміці. Зараз я... Тобто, дивіться, у нас лише один доданок, і ми починаємо
міркувати, значить, ось ми просто підставляємо. Да? Тобто, давайте так, як ми робимо заготовочку? Це буде заготовочка лише один доданок. Сігма, значить, і ось я роблю 1, 2, 3, 4. Тепер, з першого рядка ми можемо взяти лише оцей х. Ось я пишу х, і оскільки він в першому стовпчику, то я тут пишу одиниці. З другого рядка ми можемо взяти лише оцей х. Для того, щоб набрати четвертий степінь. Значить, він стоїть у другому стовпчику, значить, я пишу помножити на х. З третього рядка я можу взяти лише оцей х, для того, щоб набрати четвертий степінь. Да? Значить, він стоїть у третьому стовпчику, я пишу тут 3, множу на х. Ну і з четвертого рядка я можу взяти лише ось цей 2. Він єдиний елемент, який залишається, помножити на 2х. Да? І тут я пишу, відповідно, що він з четвертого стовпчика. Угу. І нічого більшого нам х в четвертому степені не дасть. Так. Значить, тепер дивимося знак. Це у нас підстановка яка? Тотожня. Значить, тотожня підстановка є парною, ну тому що, наприклад, вона складається з циклів довжини 1, да, тобто це 1, 2, тобто 1 в одиницю, 2 в 2, 3 в 3, 4 в 4, да, тобто 2, 2, 2, 2, тобто в сумі вони дають 8, ну, наприклад, або через посередня, тобто буде підстановка парна, тобто буде знак плюс, отже ми будемо мати, це буде 2х в четвертому. Наш коефіцієнт біля х в четвертому, це 4, буде дорівнювати 2. Угу. Ось. Оце ми знайшли. Так, і тут є питання? Ні, нема. Немає. І врешті-решт коефіцієнт біля х в третьому степені. Ну, давайте знову ж таки, я подивимося, як воно виглядає в динаміці. Значить, дивіться, як ми можемо набрати третій степінь? Третій степінь – це означає, що ми маємо щось, якийсь, з якогось рядка одного взяти число, а з інших трьох рядків ми маємо взяти х. Ось так. Зрозуміло, так? Да? Тому кожному рядку або степінь 0, або степінь 1, для того, щоб набрати 3, ми маємо взяти 3 одиниці і 1 0. Тепер, ну от міркуємо таким чином. Чи можемо ми, ну давайте так, якщо ми беремо оцей х, якщо ми беремо оцей х, беремо оцей х, і беремо оцей х. Чи можемо ми набрати третій степінь? Ні. Ні, не можемо. Значить, тому що ми з необхідністю беремо оцей 2х, то у нас виходить степінь 4. Четверте. Значить, наш останній вибір оцей х ми не маємо робити, а ми маємо вибрати тоді що? Тоді тут маємо вибрати оцю трійку. Значить, ну, ще раз, буквально пів секундочки. Якщо у нас тут от буде, якщо ми беремо цей х, то у нас буде тоді перельот, як я називаю. Да? Тобто ми з необхідністю отримаємо степінь 4, перельот, а нам треба 3. Значить, ми маємо взяти оцю трійку, правильно? Тоді з необхідністю ми беремо що? З кожного рядка по одному рядку і по двійку. З кожного рядка і з кожного стовпчика по одному елементу. Да? Тоді ми беремо оцю двійку, і тоді у нас буде що? Х квадраті не підходить. Недольот, да? Значить, мало взяли. Угу. Значить, ні цю двійку, ні цю трійку, ні цей х ми взяти не можемо. Значить, пробуємо брати оцю одиницю. Якщо ми беремо цю одиницю, то дивіться, у нас з другого рядка, точніше, з третього рядка, ми тоді можемо взяти або цю двійку, або цю трійку. І тоді ми знову будемо мати недольот. Недольот. Значить, і цю одиницю ми брати не можемо. Може, ця двійка підійде? Перебираємо двійку, да? Двійка. Якщо двійка, значить, дивіться, ми вже свій недольот зробили, значить, ми маємо взяти х. І в третьому рядку, в четвертому. В третьому рядку х є, ось цей х.
ми взяли, правильно? Але в четвертому рядку у нас залишається... Дільного ікса немає, так. Да, і знову недольот. Значить, чи можемо ми брати оцю двійку? Не можемо. Ні, не можемо. Тобто ми не можемо брати оцей ікс? Також не можемо. Не можемо. Значить, це що означає? Що ми з першого рядка беремо якесь з цих чисел, так? Але з усіх решта ми маємо набрати лише ікси. Правильно? Так. Ну, от давайте дивитися. Значить, якщо ми беремо оцю одиницю, то дивіться, з другого рядка ми, з усіх решта ми маємо взяти лише x, значить це буде ось це x з необхідністю, правильно? З третього рядка тоді буде оце x з необхідністю, і з четвертого рядка буде оце x з необхідністю. І ось це у нас буде перший доданок. І нічого іншого, коли ми беремо цю одиницю, бути не може. І ось цей перший доданок, ось ми записали. Перший випадок, давайте так. Ну, давайте так, ось він тут зображений, я просто хочу показати і в динаміці ось він, да? Значить, ось наше. Значить, з першого рядка і другого стовпчика, ось 1, 2, да? Це ось наша, оця одиниця, ось. Одиниця. Тепер з другого рядка перший стовпчик. Ай-яй, воно зіскочило. Це наш ось х. Ось. З третього рядка третій стовпчик. Це наш ось х. З четвертого рядка четвертий стовпчик. Це наша ось 2 х. Так? Значить, оце я витираю. Так, зрозуміло, да? І оці також очищую. Наше, дивіться, більше, коли стоїть одиниця, тут нічого вибрати не можна, тому що все решта ми обрали з необхідністю. Тепер, чи може бути двійка? Може бути двійка. Тоді, дивіться, з другого рядка ми маємо взяти або цей х, або цей х. Але давайте трошки, можливо, схитримо. У нас, якщо ми взяли цю двійку, то з третього рядка ми маємо взяти знову ж таки будь-яке число. Значить, ця двійка не підійде в будь-якому випадку. Так? Значить, ця двійка бути не може. Отже, може бути лише ось ця трійка. Може бути лише ось ця трійка. Значить, якщо ця трійка, то все решта мають бути ікси. Але дивіться, тоді знову ж таки трошки схитримо. З третього рядка це має бути оцей ікс. З четвертого рядка це має бути тоді оцей ікс. З другого рядка залишається лише ось цей ікс. Щоб не повторювалося. Так, значить, ми будемо мати оцей доданок. Ось він. Розписаний. А ще з першого рядка четвертий стовпчик, з другого рядка другий стовпчик, з третього рядка третій стовпчик, з четвертого рядка перший стовпчик. І ось вони 3XXX. І нічого більшого бути не може, тому що всі решта елементи ми обрали з необхідністю. Тобто ми перебрали усі можливі варіанти. Ми перебрали... І знайшли коефіцієнт. Да, знайшли. Тепер тут дивимось. Ця підстановка буде якою? Дивимося, ця підстановка буде якою? Дивіться, от якби тут не оця 1-2, то це була б тотожня підстановка. Вона була б парною. Але ми зробили одну транспозицію в одній перестановці. Значить, вона стала якою? Непарною. Непарною. Значить, тут буде стояти знак мінус. Значить, це буде мінус 2 х куб. Так? А тепер дивимось тут. Дивіться, а тут також це непарне, тому що ось одна транспозиція, четвірка і одиниця. Якби ми четвірку і одиницю поміняли назад місцями, то... Це стало парним. Вона б стала би парною. Значить, ця непарна, значить і тут стоїть мінус. Значить, тут буде мінус 3 х куб. Мінус 2 х куб і мінус 3 х
куб буде мінус 5, x, значить коефіцієнт біля x кубу це буде мінус 5. Так, тепер переходимо до задачі 1.7. Питань по тій попередній нема, переходимо далі. Значить, користуючись лише означенням визначника, обчислити ось ці три простенькі визначнички. Значить, якщо ви зрозуміли ідею ось цього попереднього прикладу 1.6, то тут вже нема насправді ніяких питань. Не має бути ніяких питань. Значить, дивимось на визначник А. В чому тут полягає фокус? В тому, що у нас багато нулів. Якщо цей нуль попадається в якомусь доданку, то цього доданку не буде. Його можна не розписувати. Тобто у нас 4 нуля має бути 24 доданки, а у нас їх не буде таких 24, тому що у нас будуть нулі. У нас будуть нулі. І от тепер дивимося, як ми це маємо робити, як, в чому полягає логіка речей. Значить, от дивіться, як, от наша формула, да, ось наша формула, ось вона виглядає ось таким чином. Ми маємо якимось чином обрати. А тепер дивіться, для того, щоб у нас доданок точно не був нульовий. От найбільша кількість нулів у нас у четвертому рядку. Так? Значить, для того, щоб доданок точно не був нульовий, то з четвертого рядка ми маємо взяти оцю четвірку. Ось я про це написав. Ми беремо цю четвірку, і з четвертого рядка ми беремо елемент четвертого стовпчика. Правильно? Так. І, бо все решта не підходить, бо іначе доданок буде нульовий. Тепер дивіться, у нас є третій стовпчик з такими ж самими, так би мовити, проблемами, з нулями. Да? Значить, для того, щоб доданок точно був не нульовий, то з третього стовпчика ми маємо взяти лише ось цей елемент. Тобто це означає, так, що з третього рядка ми теж маємо взяти лише ось цей елемент, тому що нічого іншого бути не може. Бо інакше... Так, так. Значить, і ось дає, отримаємо цю трійку. І ось це третій рядок, третій стовпчик. Або третій стовпчик, лише третій рядок. І тепер те, що у нас залишається. У нас залишається що можливість? Або одиниця і оця двійка, да? І це вам дає ось цей перший доданок. Або трійка і мінус одиниця. Або трійка і мінус одиниця. І це дає вам ось цей другий доданок. Тепер з того, що залишилося, отут підстановка буде яка? Парна, тому що це тотожня підстановка буде знак плюс. А отут підстановка буде непарна, тому що ось ваше 2 і 1 шляхом однієї транспозиції ми її робимо парно, значить це непарна. Значить, тут буде знак мінус. Але ще оцей знак мінус. І ось у вас буде 24 мінус мінус 36, буде 60. Чудово. Можна рухатись далі? Так. Так само для випадку Б. Значить, тут дивіться, у нас кількість нулів ось тут, ось наш блочок з нулів. Значить, тут буде насправді 4 доданки. Чому? Тому що варіантів для першого, дивіться, для першого рядка у нас і першого для першого і другого рядка у нас буде лише оцей і цей. Правильно? Так. Або 3 і мінус 1, так. Да, наше 3 і мінус 1. Значить, тут два варіанти. І при кожному з цих варіантів тут, для цих рядків у нас буде або 7 і мінус 2, або 5. Або 3 і мінус 5, так. Або 3 і мінус 5. Так. Значить, у нас буде усього 4 доданки. Беремо 4, 5, 7, мінус 2, 3, мінус 1, 7, мінус 2, або... чекайте, трошки, щас. Ні, вибачте. Значить, що у нас буде? У нас буде або 4, 5, 7, мінус 2, або 3, мінус 5, або, відповідно, 3, мінус 1,
є два варіанти 7 мінус 2, 3 мінус 5. Ось так. Угу. Значить, це решта, тут, сподіваюсь, питань немає. Немає. Парність підстановок визначаємо, ми це робили, цю пару, і вже легко отримаємо чисто. Так. Приклад це. Приклад це. Значить, тут у нас взагалі стає все легко і просто. Ось у нас двійка, да, значить, у нас буде лише один доданок. Угу. Вся справа просто у парності цієї підстановки. Угу. Значить, можна по-різному робити, але я тут рахував кількість інверсій, дивіться, верхній рядок, кількість інверсій 0, нижній рядок, ось я порахував кількість інверсій. Ну і ось, відповідно, буде просто, підставляємо формулу. Угу. Так, і приклад 1.8, от кажу чесно, у нас же час вичерпався, ну, в принципі, пара вже пройшла, і завжди ці дві задачі залишаються вдома для самостійної роботи. Це у нас завжди було так, ну, при очному навчанні, при дистанційному навчанні. Значить, ці дві задачі залишаються вдома, щоб ви розібралися. Відповіді тут до них вказані. Чудово. Ну, ось так. І це остання задачка. Хочу сказати, що ці, які ми зараз роздивилися алгоритми, використовуються в кодуванні, і це вам дуже, ну, знадобиться. Так, значить, на цьому ми зупиняємось. Так, я покажусь для того, щоб попрощатися на сьогодні. Так. Дякуємо за увагу. До побачення. Да, до побачення.